Ми сьогодні в Одесі очікуємо відкриття понад 30 пунктів незламності. Всі пункти будуть відкриті. Зараз ми знаходимося в школі нашої в Суворовському районі. І я впевнений, що тут живуть мужні люди, які з поняттям відносяться до того, що сьогодні в нас відбувається. Але ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб як можна скоріше забезпечити їх світлом і енергопостачання. Я хочу звернутися до мешканців Лозанівки і сказати, що ми робимо все можливе і неможливе. Наші бригади, бригади ДТЕК, бригади Одеської міської ради, всі роботи цілодобово, всі, хто відповідає за те, що в нас було електропостачання, сьогодні працюють цілодобово.